партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас у цю погожу днину. Маю для вас, як завжди, новину. Про найцікавіше, завжди актуальне, важливе, нове і, звичайно, реальне. Дивіться, тернопільську погоду незмінно. На завтра одягнетесь точно на відмінно. Добрий день, мене звати Росик, я буду читати погоду. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 1 жовтня по області буде хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер слабкий. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки 0-3 градусів. Вдень від 7 до 12 градусів, вище 0. Хочу передати привіт своїм батькам. 1 жовтня у Тернополі буде хмарно, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер слабкий. Вночі на поверхні ґрунту та місцях в повітрі заморозки 0-3 градуси. Вдень від 9 до 11 градусів тепла. Я передаю всім привіт своїм подружкам. Буває, що хмари затягують небо, і вітер співає осінній мотив. Ти думаєш тихо, а може так треба? І вже забуваєш про сміх, позитив. Не знаєш, що думати і що робити, але пригадай, ніч змінює день, і сонце ховається, щоб відкритись, а жовтень несе тексти нових пісень. Будьте оптимістами. Бажаю вам я, ваша Оля Савуляк. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої. Це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої. Перший серед кращих.